9 людей у Польщі заарештували спецслужби через підозри в диверсіях на замовлення Росії. Про це повідомив глава польського уряду Дональд Туск. Він наголосив, що ситуація дуже серйозна. Справи стосуються побиття, підпалу та замаху на підпал. У зоні небезпеки опинились не лише Польща, а й кілька інших європейських країн, зокрема держави Балтії та Швеція.